10 километров в час. А теперь нужно что сделать? Замедлиться и уже с маленькой скоростью продолжать движение к нашему светофору. Поехали, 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 потихоньку, потихоньку. Незвичний урок в автошколі Дніпра. До Дня Святого Миколая інструктори провели для юних дніпрян безкоштовний урок. На ньому розповіли про основні правила дорожнього руху та як себе убезпечити від надзвичайних ситуацій. Прийшов на заняття і 12-річний Михайло. В автошколі ізучали дорожнє движення і велосипедні дорожки. Ми строго по указаниям знаков делали движение по всей территории. Було дуже цікаво. Пані Ольга сама навчається в автошколі. Каже, розуміє, як важливо знати правила та розуміти дорожні знаки. До навчання долучила і 5-річного сина. Это важно, потому что дети же и в школу ходят, и нужно знать правила дорожного движения, нужно знать, как, где переходить. В автошколі розповідають, такі заняття проводять щонайменше декілька разів на рік, вже другий рік поспіль. Спершу на маленьких пішоходів чекає теорія, а потім закріплення отриманих знань на практиці. Інструктори розповіли, як безпечно пересуватися містом на велосипеді, правильно переходити дорогу та що означають основні дорожні знаки. Спочатку розповіли дітям в нашем учебном центре об основных моментах ПДД, о пешеходных переходах, о светофорах. После этого одели на них манишки, вышли уже на живой реальный пешеходный переход, еще раз посмотрели, как правильно его нужно переходить, чего нужно опасаться. На заняття до автошколи разом з батьками завітали 15 дітей віком від 3 до 12 років. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».